Закарпатцям пропонують розпочати власний бізнес. І на це навіть готові дати гроші. В області стартував конкурс стартапів 2021. Тут широке поле для реалізації своїх ідей. Кожен з учасників він може надавати пропозиції. Ну і вже конкурсна комісія вона буде оцінювати, наскільки вони є реальні і наскільки вони їх можна буде реалізувати в житті. А це є конкурс, і наші учасники вони повинні розуміти, що ніхто не відміняв питання змагальності. Тобто вони мають проекти мають бути цікавими, і вони дійсно мають на меті створення чогось особливого. Участь у конкурсі може взяти кожен охочий закарпатець, що давно мріяв про власний бізнес. Однак учасники мають бути зареєстровані як ФОП не більше 3 років. Закарпатці мають підготувати проекти із кошторисом. Умови, куди звертатися, детальне посилання на документи, які необхідно підготувати, знаходиться в соціальній мережі Facebook, Центр підтримки підприємництва Закарпаття, на сайті агентства регіонального розвитку та транскордонного співробітництва Закарпаття. Також звертайтеся до нас особисто, до мене вже приходили минулий тиждень, які бажають подати заявку. Цього року загальний бюджет на стартапи склав 1 мільйон 350 тисяч гривень. Максимальний розмір фінансової допомоги для одного проекту до 100 тисяч гривень. Є і основні напрямки, за якими планують розподілити призовий фонд. Так, на розвиток гірських територій виділено 30%. Проєкти, подані внутрішньопереміщеними особами, учасниками АТО, їхніми родинами – 20%. Залишок на всі інші заявки. Є і ті, хто у конкурсі участь взяти не зможе. Особи, які здійснюють виробництво та або реалізацію алкогольних виробів, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, так і здійснюють обмін валют і так далі. Також особи, які мають в своїй наймають в оренду, здають в оренду нерухоме майно, і це є їхнім основним видом заробітків. Конкурс проходить вже 3-й рік і став поштовхом відкрити власний унікальний бізнес вже більше десяткам закарпатців. Від учасників чекають особливі цікаві проекти, які мають передбачати і створення бодай 3 робочих місць, а також надаватимуть перевагу і соціально важливим проектам, проектам учасників АТО. Хочемо цього року проаналізувати, побачити, що було у нас найкраще, що вийшло найкращим, що було найбільш вдалі, як посилити цей конкурс наступного року. Ну і люб'язно запропонуємо комісії, департаменту пропозиції щодо підвищення ефективності цього конкурсу. Адже в першу чергу ми дбаємо про те, щоб він був найбільш ефективний, найбільш зручний для, власне, тих, на кого зосереджений. Конкурс стартапів проходить відбір у 3 етапи. Прийом заявок із 1 до 30 вересня включно, технічне та експертне оцінювання і оголошення переможців та укладання договорів.